Доброго дня, шановні учасники, судді Golden Time Talents. Я Олексієнко Олена Олексіївна, живу в Владиславці, Київська область, Україна. Мені 52 роки. Художньої освіти не маю. Творчий дар у мене відкрився раптово після народження другої дитини в 2000 році. З'явилося величезне бажання малювати. Звідки прийшло відчуття картини, розуміння складних технік письма. Творчий процес став для мене необхідністю. Душа просить, і я пишу, живу картиною. Роботи у мене пишуться інтуїтивно, тільки під гарний настрій. От приходить натхнення, ти ніби попадаєш в якийсь потік, і рука сама тебе веде. Я художник-реаліст. Від всього люблю писати пейзажі. Це така насолода – бути наодинці з природою, захоплюватись її дивовижною красою і переносити свої відчуття на полотно. Також люблю писати квіти, тумани, зиму. У мене багато пейзажей, частина з яких знаходяться в частних колекціях як в Україні, так і за кордоном. Але, на жаль, так сталися обставини, що я не могла малювати довгий час, була творча відпустка. Зараз я знову активно працюю, приймаю участь в колективних виставках, в різних проєктах, в планах своя персональна виставка. А зараз я представляю свою картину «Різдвяний ранок». Цей чудовий краєвид знаходиться поруч з моїм домом. Це річка мого дитинства. Казковий стан природи, який я побачила і не змогла не написати. «Різдвяний ранок» – це час чуда, умиротворення, віри, надії та миру в душі. Щиро дякую організаторам Golden Time Talents за можливість показати мою картину.